вічна і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. 22 січня 1919 року стало історичним актом об'єднання українських земель у єдину державу. Основоположною подією для новітньої українського державостворення. Україна відзначає 103-ю річницю з дня проголошення акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Урочистості з Дня Соборності України оголошуються відкритими. Виконується Державний гімн України. Ось і настав день, за який українці боролися упродовж багатьох століть. Вранці 22 січня на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюдному зібранні було урочисто проголошено Злуку УНР та ЗУНР. Держсекретар Лонгин Цегельський оголосив вірчу грамоту Президії Української Національної Ради і передав її голові директорії Володимиру Винниченку, який привітав галицьких делегатів, наголосивши на непересічному значенні акту соборності. Представник директорії, наш земляк Федір Швець, виголосив великі слова. Віднині зливаються в одне віками відділена одна від одної частини України. Галичина, Буковина, Закарпаття, Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. До вітальних слів запрошуємо міського голову Кам'янської громади Володимира Тірона, селищного голову Олександрівської громади
Олександра Безпечного та голову Кіровоградської районної державної адміністрації Віталія Пастушенка. Доброго дня, шановна громада. Я безмежно радий, що сьогодні в день, напередодні дня величезного свята для українського народу, дня злуки двох Україн, центральної і західної, а ще ж гордий тим, що в нас сьогодні воочу відбувається закладення отакої дружби символічно злука двох областей – Кіровоградської і Черкаської. Гордий за моїх земляків, гостей, які сьогодні прибули до нас. Друзі, хто не знає історії, той не має майбутнього. Наша мета, і моя в тому числі, сьогодні придати поступ розвитку нашої країни – і саме об'єднати йому, її, нашу рідну. А від нас це залежить. Тому в наших діяннях повинна бути саме перспектива об'єднання всіх разом з Кримом і з Сходом. Оце сьогодні воно не є найбільш актуальним. Тому, друзі мої, я вас вітаю всіх з Днем Соборності і злуки двох Україн в одну. І побажаю нам всім міцного здоров'я, добробуту і розвитку. І з наступаючим святом, друзі мої, і передаю слово. Вітаю жителів Кам'янської громади, вітаю жителів Олександрівської громади. Мені дуже приємно бути присутнім на такому заході. Говорять, що близький сусід краще далекого родича. І я впевнений, що започаткування таких гарних традицій, які є на сьогодні, дасть можливість об'єднати Україну від Заходу до Сходу. Сьогодні відбулася така знаменна, урочиста подія, гарна хода прапорів. І я думаю, що внаслідок цієї злуки ми однозначно досягнемо того, що і над Донеччиною, і над Кримом замайорить в найкоротший час знову ж таки, український прапор. Ми будемо не лише в Центральній Україні передавати символічно каравай, йти ходою, вітати один одного, а передамо таким чином прапор від Львова до Донбасу, а також до Криму. Хочу побажати, перш за все, розвитку обом громадам. І так кожній громаді, яка є в нашій Україні. Я впевнений, що лише разом можна досягати великих зусиль, і в тому числі міжмуніципальне співробітництво цьому сприяє. Перед святом, в цей урочистий день, хочу побажати перш за все очільникам громад отої стійкості духу, впевненості, а відповідно від мешканців підтримки. Добра, здоров'я і наснаги всім! Слава Кам'янській громаді! Слава Олександрівській громаді! Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні урочиста подія. Напередодні такого великого державного історичного свята ми сьогодні започаткували, це початок єдності двох громад, двох територій. Я думаю, що ініціатива Кам'янської територіальної громади, яка була нам подана в тому плані, щоб провести цей захід, ми її підтримали, і сьогодні це є цим доказом, що ми такий захід розпочали. І я думаю, що в подальшому ми кожний рік будемо продовжувати це славне починання, яке ми започаткували сьогодні. Це доказ тому, що ми єдині.
Ми, українці, не ділимо на схід, на захід, на центральні частини. Ми єдина, соборна, вільна, незалежна Україна. І ще і це наш захід, який ми сьогодні провели, ще є раз тому доказом. Україна переживає нелегкі часи на даний період. Це і війна на сході, це і посилення охорони державних кордонів. Ми зараз бачимо, як Росія підтягує свої війська. І в цей і пандемія, яка, на жаль, не покидає нас до цього часу. Але все це нас об'єднує разом, нас заставляє бути сильнішими заради об'єднання, заради процвітання наших громад, і Кам'янської громади, і Олександрівської громади, заради процвітання нашої незалежної, соборної, вільної, неньки України. Тож слава Кам'янській територіальній громаді, слава її славним жителям, слава Олександрівській громаді, також її жителям, і слава Україні. Дякую. Героям слава! Дякуємо вам за гарні слова привітання. Тож, просимо вас, шановний Олександре Івановичу та Володимире Івановичу, своїми підписами засвідчити даний договір. Друзі, все ж таки історична подія, давайте підтримуємо оплесками. Цей договір засвідчує, що віднині Кам'янська та Олександрівська громади зобов'язуються співпрацювати, підтримувати та допомагати один одному, ділитися досвідом, реалізовувати спільні проекти, проводити культурні та спортивні заходи. Друзі, ваші оплески! Дійсно історична подія. Дякуємо вам та просимо вас зайняти почесні місця в нашій залі. Дякуємо вам, будь ласка. Це був один з найпрекрасніших моментів нашої історії. Високий принцип соборності своїх земель. Найблагородніший ідеал, до якого прагне кожна нація. Віримо, що територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навік залишатиметься непорушною. Сьогодні в районі операції Об'єднаних сил бійці, так само як і їхні прадіди, відстоюють незалежність і соборність України. 16 січня вся країна вшановувала пам'ять захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Кіборги вистояли. Не встояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських бійців. Наша країна надалі переживає тяжкі часи. Часи, коли наші співвітчизники захищають на сході свою країну від ворога. І ми вдячні їм за цей патріотичний подвиг. 22 січня відбудуться 8 роковини загибелі активістів Євромайдану. Героїв України посмертно. Сергія Нігояна та Михайла Жизневського. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про всіх героїв, котрі віддали життя, захищаючи нашу Україну. Просимо вшанувати усіх героїв, які загинули у боротьбі за вільне життя українського народу, хвилиною
мовчання. Велика вдячність нашим героям, захисникам, які захищали та захищають нас від ворога, даруючи нам та нашим дітям чисте, світле, мирне небо. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, вас вітає лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Богдан Бебик. Вітайте! Поміж дахів гордо похожа малю, тішиться матуся, як її дитина, сипле крихти хліба із маленьких рук. Люди, не злякайте, голубину зграю, бо маля з долоньо сипле доброту. Я прошу вас, люди, я вас заклинаю, не руйнуйте віру в істину святу. Я прошу вас, люди, я вас заклинаю, не руйнуйте віру в істину святу. Щоб для щастя треба це мирне небо, теплом зігріє очі і уста. Ранок співом птаха промовля до тебе, що врятує світ, це тільки доброта. Люди, не злякайте голубину зграю, бо маля з долоньо сипле доброту. Я прошу вас, люди, я вас заклинаю, не руйнуйте віру в істину святу. Я прошу вас, люди, я вас заклинаю, не руйнуйте віру в істину святу. Проспекті миру, при святу Мадонну на руках маля. Та не брав художник фарбу чорну сіру, щоб добром світилась матінка земля. Люди, не злякайте голубину зграю, бо маля з долоньо. Я вас заклинаю, не руйнуйте віру в істину святу.
Сьогодні Україна, можливо, як ніколи раніше, потребує єдності і згуртованості всього українського народу. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серцю кожного із нас. Україна – рідний край. Земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово та українську пісню. Зі святом вас вітає лауреат всеукраїнських міжнародних та обласних фестивалів-конкурсів, народний аматорський фольклорний ансамбль «Криниця» Юрчицького будинку культури. Керівник, заслужений діяч естрадного мистецтва України Віра Дроботенко. Чорнявая на возі їде, русявая на коні йде, а білая бідна, як вартушина бідра, на пішки йде, а білая бідна, як вартушина бідра, на пішки йде. Вартушина бідра на постолищем гу, а білая бідна, я вартушина бідра на постолищем гу, чорнявая п'є винце, русявая хлище пивце, а білая бідна, я вартушина бідра на водицю несе, а білая бідна, я вартушина бідра на водицю несе. Русявая пиріжки, а білая бідна, як вартушина бідра на кислі огірки, а білая бідна, як вартушина бідра на кислі огірки, чорнявая для попа, русявая для дяка, а білая бідна, як вартушина бідра на для паломаря. Танцюємо гарно і завзято, бо в танцях знаємося ми. Українські хлопці і дівчата танцюють, творять залюбки. Вас вітає зразковий аматорський ансамбль танцю «Самоцвіти» міського будинку культури. Керівник Ганна Одут. Зустрічайте! Пригорніться до країни меньки, і єднайтесь у містах.
Своє вітання дарує лауреат міжнародних всеукраїнських конкурсів камерний хор «Кам'янка» Юрчицького будинку культури. Пісня «Світає» на вірші Тараса Шевченка. Світає,
Зустрічайте! Для вас танцює хореографічний ансамбль «Калина» Косарського будинку культури. Керівник Володимир Глущенко. Для вас співають Тетяна Юрченко та Людмила Ходаковська. Черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече не вертає. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свіжвавий ти не зупиняй.
за красну пісню на всі голоси. Що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки здарує їм осінь ясна. А ми зіграєм на струнах одних, хай розділють вони радісний сміх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти черсілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Зі святом вас вітає народний аматорський вокальний гурт «Зорецвіт» міського будинку культури. Керівник Марія Яременко. По священному краю улито на волото битва, тоді між людей народилася тихо відтаче молитва. Єднаймося, люди, родина, без роду людина вели. Цілую тебе урочисто.
свята Україна, цвіте, мов калина. Не про кров і пожарище говори, українська калина. Квітучі суцвіття викидай до гори, українська калина. На ясні зорі, на чисті броди, на тихі води. Єднаймося, люди, родина, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люди, родина, хай буде до віку єдина свята Вітайте, танцюють самоцвіти! Тихі верби, солов'їна пісня, лється вдалині, і мрілива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти, і мрілива річка між гаями в'ється. Все це Україна, все це я і ти, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина. Моя.
Люблю, коли народ співає мій, душа стає і світла, і стосила. Живе в ті пісні відгомін століть, злітають голоси, як дужі крила. Зі святами світає лауреат обласних конкурсів, солістка Лебедівського будинку культури Вікторія Сіроштан. Ходила я в долину під червоною калиною, ходила я в долину під червоною калиною. Назбирала квіточок, заплітала віночок, крутий барвіночок. А до мене Ванюша і загаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катрусю хороша, мила моя Катруся. Я з тобою люблюся, поки не знав матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, бо мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, а як мені бути, міла я полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, я б з тобою не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось невеселенько. Зі святом вітає гурт «Заграва» Косарського будинку культури, керівник Тетяна Юрченко. Дякую!
Мов храм величний, ти свята Україно, прості і щирі помисли твої. Як добре, що ти є, моя єдина на цій прекрасній матінці землі. У серці поклик журавлини і смуток ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Ясна калина, і зерна мрії падають в ріллю. Я свято вірю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Я свято вірю, є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, ти рідна мати Україно. День Соборності України – свято, яке нам нагадує, що Україна не розділена, що нема окремої Східної і Західної України, і що у нас єдина держава, і ми – єдиний народ. Тож прийміть найкращі вітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу від аматорів Олександрівського центру культури та дозвілля.
За тясмином синіє далина, за тясмином поля до небокраю, краса моя, я іншої не знаю, в моєму серці ти навік одна. Там, де ліс, де потяг, там, де колія, де з дитинства стежкою блукав. І куди б не йшов, куди б не їхав я, кращих місць ніде не зустрічав. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Де завод стоїть огрядним красенем, де стоять розкинувшись гаї. Ти стоїш в обіймах старих ясенів, о, Олександрівко, вони твої. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Гості, приїздіть до нас у селище, подивіться на його красу. Певен я, не вернетесь, поселитесь, хліб та сівам люди піднесуть. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Понад тясмином, понад тясмином, там, де верби схиливши стоять. Олександрівські, Олександрівські, Олександрівські зорі горять. Українська народна пісня «Продай, милий» виконує Леся Король, а компонує Олександр Шаповал. Продай, милий, сиві бички, купи мені черевички, бо я панського роду не ходила боса з роду. Гей, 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 не ходила боса з роду. Гей, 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 не ходила боса з роду. Продай, милий, дві телиці, купи мені дві спідниці, бо я панського роду прибиратись люблю з роду. Гей, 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 прибиратись люблю з роду. Як став милий продавати та на милу купувати, нічим в хаті запалити, ніщо дітям і зварити. Гей, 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 ніщо дітям і зварити. Гей, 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 ніщо дітям і зварити. Ой ти мила чорноброва, поїдемо в ліс по дрова. Гей, стій, моя люба, прив'яжу тебе до дуба. Гей, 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 прив'яжу тебе до дуба. Як став милий дров рубати та на сонце поглядати, а сонечко вже не рано, а йому ще тих дров мало. Гей, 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 а йому ще тих дров мало. Приїхали до ворот, дав їй їсти околот. Ой, ти даєш лені їсти, а я б рада трохи сісти. Гей, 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 а я б рада трохи сісти. Продай, милий, черевички, купи собі сиві бички, бо я панського роду не ходила в возі з роду. Гей, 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 не ходила.
ходила в возі з роду. Гей, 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 не ходила в возі з роду. Музика Сергія Танчинця, слова Олега Ходачука та Сергія Танчинця. Пісня «Чому так зорі запалали». Співає володар гран-прі Всеукраїнського фестивалю вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» Юрій Скорець. Чому так зорі запалали? Зорі запалали мені. Чому так зорі запалали? Зорі запалали ясні. Ти була лагідна, як море. Ти недосяжна, наче небо. Така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом. Відлуння в горах шепіт твого сну. А я захочеш стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали мені? Чому так зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали ясні? Коли тумани вже розтали, а сонце пробивається крізь сни, не прокидайся ще зарано, не прокидайся, трохи ще поспи. Закрию промені собою, побудь зі мною, прошепчу. Дай я надихаюсь тобою, дай я намріюсь, досхочу. Чому так зорі запалали мені? Чому так зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали ясні. Чому так зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали ясні? Дякую. Зі святом.
З репертуару Марти Шпак «Україна мати». Виконує лауреат Всеукраїнського фестивалю вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» Лілія Сирота. Кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас. За щасливу нашу долю, що у неба в руках. І за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. За волю, ми за мир, за щасливе свято. Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля. Доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято. Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі. Хай живине слава нашій Україні. Хай живине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято. Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято. Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Бо у нас одна єдина Україна мати. Україна мати. Із репертуару Іларії пісня «Сила». Виконує лауреат міжнародних та дипломант всеукраїнських конкурсів Марина Чересленко. О, єднає Боже сил дістати крила. Кожній людині росте життя, дай не древо, в землю коріння,
зелене гілля в небо. В нас матінка мудра нива. А батько прадавня сила. Світло несем віками, сонце у грудях, очі блищать зірками. Розправимо вільні крила. Зі святом вас вітає лауреат всеукраїнського конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів» та всеукраїнського фестивалю «Родинні скарби України» Богдан Шевченко. Коли, може, є можливість, ручки трошечки підніше піднімемо та трошечки вище, да? Можливо, навіть телефонами там ззаді, хто є, в кого є телефони, да? Піднімемо. Браво. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда — не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де ти нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову купиш стройові німецькі шутки. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я дужче, я хочу давно на волю. Не твоя біда, ще ти батька свого син, а твоя біда — не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де ти нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де ти нас нема, стань для батька нормальним сином. А зараз телефончики, як я просив вас, да? Або ручки, хоча б ручки давайте піднімемо вище. Гей! Гей! Гей!
Не стидайся, це твоя земля, не стидайся, це Україна. Добре там, є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, це твоя земля, не стидайся, це Україна. Добре там, є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Браво, дякую вам. Ну що, наступна музична композиція для справжніх українських дівчат. Сама лучша, сама лучша моя дівчина із Бучі. Сама лучша, сама краща, не віддам її ні за що. Сама лучша, наче Моніка Белучі. Сама краща дівчина моя. Наче промінь світанковий, ранішня зоря, неприступна, загадкова дівчина моя. Я зустрів тебе, як вітер зустрічав весну, мою дівчину із Бучі, квітку запашну. Поїхали! Сама лучша моя дівчина із Бучі. Сама лучша, сама краща, не віддам її ні за що. Сама лучша, наче Моніка Белучі. Сама краща дівчина моя. Давайте ручками порухаємо! Закрутила, як схотіла голову мені, і тепер хочу по місту, наче у вісні. Я не їм, не сплю, нічого не можу робити, лиш про ту дівчину милу думаю в цю мить. Сама лучша моя дівчина із Бучі. Сама краща, не віддам її ні за що. Сама лучша, наче Моніка Белучі. Сама краща дівчина моя. Сама лучша моя дівчина із Бучі. Сама краща, не віддам її ні за що. Сама лучша, наче Моніка Белучі. Сама краща дівчина моя. Сама краща дівчина моя. Сама краща дівчина моя. Дякую, друзі. Володимир Іванович, вам особисто від мене дуже велике дякую. Друзі, зі святом! Вас вітають дипломанти міжнародного конкурсу «Твоя мрія».
дипломанти Всеукраїнського фестивалю вокально-хорового мистецтва, золоті голоси Олександрівщини, Ліля Сирота, Марина Чересленко та Юрій Скорець. Зустрічайте! Західноукраїнська весільна пісня «Кам'яна гора». Аранжування Юрія Скорця. Кам'яна гора. Thank you.
наша молода. «Мій рідний край» – музика та слова Володимира Яцоли. Підспівуйте, хто знає слова! Там, де гори і полонини, де стрімкі потоки ріки, де смарічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край. Чарівний край, Черемоша і Крута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край.
не край Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Затишку та миру нашій ненькій Україні. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша і Прута. Край, рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Юрій Скорець, Марина Чересленко, Лілія Сирота, вокальне тріо Олександрівського центру культури та дозвілля ваші оплески! Єднаємося, люба родино, хай буде навіки єдина свята Україна. Слава вільній соборній Україні! Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, буде відновлена. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети. Побудувати економічної і духовної, багатої, вільної і демократичної України, якою будуть пишатися наші нащадки. В світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа. Там, де лани зелені, там, де казкові плени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україна, зорі твої сині та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. До тебе лине мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно,
земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля. Безмежні, як моря, моя люба, рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля. Дорогі друзі, шановні учасники, ви сьогодні подарували нам чудовий, прекрасний день. І в день саме злуки, з'єднання нашої країни. Саме в цей день, мабуть, почують і на сході, і на заході. Оці всі лунають оці пісні, які об'єднують нас. Щиро вдячний вам, вам, артисти, за це свято. Щиро вдячний нашим друзям-олександрівцям. Ви ж подумайте, Тясмін об'єднав нас, залізниця причепила, автомобільна дорога обкрутила. Це все нас. Тому бажаю нам всім об'єднати всю Україну, обставити її так могутньою, як сьогоднішні наші зустрічі. Дякую вам. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, і щоб завершилась війна, і ми жили щасливо, мирно, довго і з Божою ласкою. Шановні друзі, сьогоднішній захід ще раз доказує про те, що разом ми є велика сила. Я вдячний керівникам Кам'янської міської ради, особисто голові Володимиру Івановичу Тірону, Олександру Петровичу, за таку гарну ініціативу, яку ми з радістю підхопили. І я думаю, що цей захід на користь був усім нам. Сьогодні з трепетом в душі я особисто отримав велике задоволення від побаченого спільного проведеного цього концерту. Дуже в нас гарний, талановитий, що в Кам'янській міській громаді, що в Олександрівській, такі є свої артисти від малого до великого. Ми бачили виступи цих прекрасних діток, які своїми танцями дарували нам радість. Ми бачили виступи кам'янських аматорів, бачили виступи працівників нашого Центру культури та дозвілля. Всі вони нам сьогодні принесли велике задоволення. Я вдячний всім вам, шановні учасники, всі присутні в залі, всі, хто нам дарував сьогоднішній концерт. Ще раз всім бажаю міцного здоров'я, а нашій ненькій Україні, Україні – миру. Дякую вам. Спасибі.
Шановні друзі, хай розум, воля і любов до рідного краю згуртують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту, щастя нашого народу. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України. До нових зустрічей! На все вам добре! Хай вам усім щастить! Зі святом! І до нових зустрічей!